Коли я говорив з язичниками, а в нас були Ну, кажуть оці екзорцисти. Коли я говорив з язичниками, а в нас були диспути публічні. Пам'ятаю, було 81-й брат якось. Зібралися язичники, і я, капелан, і хлопці навколо, так якби таке зрелище, умовно кажучи. І вони починають аргументи свої. І я слухаю їх аргументи, вони починають критикувати християнство і пояснювати всім, чому це ми стали язичниками. І вони мені накидують аргументів, на які я маю відповісти. І вони говорять мені, аргумент номер 1, аргумент номер 2, номер 3, номер 4, номер 5. І саме смішне, знаєте, в чому полягає? Що я з усіма аргументами абсолютно з ними погоджуюсь. Абсолютно. Кажу, так я на вашому боці, хлопці. Тому що вони кажуть, а що ваші попи роблять? А ось тут як вони з грошима? А от Паша Мерседес. Вони багато чого розповідали. Це був ще 15-й рік на цьому, на ППД Підружковий. І я їм відповідав, а потім кажу, хлопці, так я ж на вашому боці. Я абсолютно так само засуджую це і не сприймаю. Тільки єдине, що ви пішли легким шляхом, а я пішов складним шляхом. Я залишаюся в лоні церкви і намагаюся власним прикладом боротися з цим. Не бути таким. І показувати приклад. А ви втекли і, значить, придумали собі новий варіант. Ну, кажуть оці екзорцисти, що сповідь – це якби такий основний екзорцизм. Бо це визволення від впливу Злого Духа. Бо своїм способом кожен, кого важко грішить, достається під вплив, або яким способом підкоряється Злому Духу, або входить до сферу його впливу, можемо так то сказати. До його теми, до його ногті просто. Ну, ось і так. Особисто ця людина, котра грішить проти першої Божої заповіді. Це однозначно. Я взагалі не говорю ні про які дати, бо їх ніхто не знає. Ні Трампи, ні інші, ніхто. Бог дав людині свободу вибору. І дата залежить від свободи вибору людини. Коли люди доброї волі об'єднаються і нададуть нам допомогу, і інформаційну, і військову, і будь-яку іншу, ми самі, не спочатку ми всі об'єднаємося ще раз, ще тісніше. Бо за нас ніхто нічого не зробить, нам може допомогти. Ми кажуть, поможіть нам. А щоб допомогти, треба, щоб ми щось робили. І чим більше ми будемо робити, тим більше ми віримо, що нам допоможуть. І тому фактично сьогодні ці розмови на рівнях президентів насправді нічого не вирішують. Вирішує поле бою. На жаль. Бо там зараз, на жаль, такі люди говорять, які безвідповідальні, які своїх слів не дотримуються, в яких міняється думка на протязі дня кілька разів. І не тільки з одного боку, а взагалі з усіх боків, розумієте? Заступатися нашого військові, хто більше 4 роки
заступає за свої країни, щоб свої діти мирно вшили свої країни і розмовляли свою мову. Дорогі українці, хто живе в Україні, хто живе за кордоном, всіх я закликаю 9 годину бути разом перед Господом. Наші військові більше, ніж 4 роки, а 12 років захищають день і ніч нашу країну. Тому ми маємо захищати їх. Ми знаємо, це війна, боротьба між зла і добра. І через молитву тільки ми можемо Злого Духа вигняти із нашої країни. Через цю молитву ми можемо бути разом. Якщо ми є разом, єдністю сім'ї, єдністю країни, ніхто не може нас знищити. Отче, я піднімаю мої руки до Тебе, я піднімаю моє серце до Тебе і віддаю моє життя. Зупинити цю війну. Ісус Христос, Ти віддав своє життя. Ти страждав, Ти помер і воскрес. Тому ми віримо, Господи, наша війна. Цю війну ми переможемо. Ти теж, Ісус, стояв перед Пілатом, перед Іродом. Тебе теж судили безсправедливо, але Ти переміг світ. Тому, Господи, ми віримо, ми теж переможемо цю війну. Ми знаємо, що ця війна несправедлива. Ти воскрес, тому ми переможемо. Ти є з нами, тому ми переможемо. Ми потребуємо Твоєї Святого Духа. Святий Дух, прийди до нашого серця. Відкрий наші очі, відкрий наше вуха і серце, бачити Тебе і дозволяти, щоб Ти діяв в нашій сім'ї, Ти діяв в нашій країні. Прийди, Святий Дух, допоможи наші військові, наші захисники, наші волонтери. Вони мали силу захищати нашу країну. Святий Дух, прийди до нашої влади. Наші керівники розуміли, що це влада, це Ти дав. Допоможи їм мудро, розумно. І дай, Господи, їм знання. І так само, як всі керівники в світі. Де є війна. І знаємо, Господи, ця війна нічого доброго не принесе нікому. Ми знаємо, це 4 роки, скільки наші здорові хлопці загинули, захищаючи свою країну, віддали своє життя. Скільки жінки стали вдови, скільки діти стали сироти, скільки люди стали бездомні, скільки батьків стали одинокі. Ніхто не має права, скільки кров
Ти Бог Отець, тобі не потрібно сказати, що робити, але ми є твої діти. І покірно просимо тебе, Отче, допоможи зупинити цю війну. Скільки жінки чекають своїх чоловіків, не знають, що вони живі або померли, або в полоні. Скільки батьки чекають своїх дітей, не знають, що вони живі або мертві. Даже не отримали тіло, по-людськи похоронити. Скільки, Господи, нам іще страждати. Хочемо зупинити цю війну і просимо, Господи, помилуй нас, пробач нас, прости наші гріхи. Прости, Господи, хто є причиною цієї війни, хто шукає віку через цю війну, через кров, матеріальну віку. Прости, Господи. Прости, Господи, що ми є християни, але шукаємо допомогу до ворожих. І ходимо, і займаємо чорні магію нашої країни. Вигняй, Господи, все, що не Твоє. Вигняй, Господи, нечистого духа із нашої сім'ї і нашу країну. Українці мають право жити. Я знаю, 3-річні Юстинка, 5 років, мама і Мар'ян стоять тепер на коліну і моляться захищати свої країни. Ці діти, вони мають право жити в своїй країні. Господи, допоможи зупинити цю війну. Коли ми кличемо Тебе, Абба, Ти біжиш до нас обнімати і витирати наші сльози, і приймаєш нас, як Твої діти. Ти не радуєшся, коли ми плачемо, коли ми страждаємо. Ти хочеш дати нам мир і спокій. Господи, дай в нашу країну свободу і миру і справедливості. Ми разом кличемо Тебе. Допоможи нам. Звільни, Господи, хто є залежний. Я знаю, скільки історій. Чоловіки після війни приходять додому. Вони не можуть контролювати себе. Не можуть звільнити від алкоголю, тому що вони мають такі травми. Скільки наші молоді хлопці втратили свої руки і ноги через цю війну. Тому ми просимо, Господи, чим скоріше зупинити цю війну. Ми хочемо жити в нашу країну. Я заступаю перед Тобою, Господи, наші країни, всі українці, за кожну особу. Ми ще не можемо плакати, не маємо сльози, скільки ми страждаємо. Тому ми кличемо Тебе, Отче, допоможи нашу країну, допоможи нашим військовим, нашу владу, щоб було справедливо нашу країну. Дай нам вернення, хто причинить цю війну, Господи. Відкрий його серце, відкрий серце і цю націю, хто нападає на нас. Дай силу, Господи, наших захисників. І що ніхто не загинув. Зупинити цю війну, чим скоріше вертати додому. Через цю війну, Господи, сім'я разделились. Кто-то стоит, кто-то в Україні, кто-то в другої країні. Господи, хочемо бути разом. І ми разом кличемо Тебе, Абба. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і Ісус, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш прощаємо винуватцям нашим, Ісус спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дорогі українці, дякую за спільну молитву. Я буду продовжувати цю молитву, доки війна не закінчує. Тому я запрошую вас завтра теж 9 година київський час. Єдиняємося по молитві. Господи, я цей час заступаю, хто з нами молились в різних країнах, в різних містах. Ти кожну особу знаєш. Ти знаєш, Господи, чим вони страждають, що вони потребують, які їхні проблеми і бажання. Господи, особливо, хто має рак, хто не має надію, і лікарі відмовили, і так само є різні важкі хвороби, невіліковані хвороби, Господи. І різні хвороби віддаємо Твої руки, торкай і оздоровляй, Господи. Оздоровляй, Господи, хто має залежність алкоголем, наркотиком, ліком. Звільни, Господи. Господи, хто потребує нашу молитву, хто просили мені молитву, хто потребує молитву, хто писали різні намі. Все віддаємо Твоє серце, Господи. Хто очікує нашу молитву. І теж знаю, що багато наших хлопців прийшли із війни, втратили руки або ноги, немає бажання жити. І знаю теж, скільки наші військові після втрати руки або ноги захотіли самоубийство. Немає бажання жити. Заступаю, Господи, за всіх, хто втратили свої руки, очі або ноги. Дай укріпляй, Господи, їм
прагнення жити, зрозуміти все не кінець, розуміти це буде воскресіння, після страждання, після Великого П'ятниці. Господи, дай їм силу підтримувати. Дай, Господи, їм силу, надію і віру. І жити далі. І заступаюся всіх, хто потребує нашу підтримку, духовну підтримку. Дорогі українці, якщо не ми, то буде захищати наші військові. Якщо не ми, то буде молитися за наших військових, за нашу владу. Я знаю багато історій і знаю багато страждань. Тому, Господи, я Тебе прошу, вислухай нашу молитву. І веди мене, Господи, куди я хочу йти, якщо це Твоя воля. Пам'ятай, Господи, Твою обіцянку до Авраама. Ти показує милосердя. Будь милосердним над нами, Господи. Ми довіряємо Тобі і вповаємо на Твоє милосердя. Нехай буде Твоя воля в нашу країну. Нехай буде Твоє царство в нашу країну. Нехай буде мир і справедливо в нашу країну. Боже, ми Твої діти, а Ти наш Отець. Ми Твій народ, Ти наш цар. Царюй нашу Україну. Амінь. Коли я говорив з язичниками, а в нас були диспути публічні. Пам'ятаю, було 81-й браді колись. Зібралися язичники, і я, капелан, і хлопці навколо, так якби таке зрелище, умовно кажучи. І вони починають аргументи свої. І я слухаю їх аргументи, вони починають критикувати християнство і пояснювати всім, чому це ми стали язичниками. І вони мені накидують аргументів, на які я маю відповісти. І вони говорять мені аргумент номер 1, аргумент номер 2, номер 3, номер 4, номер 5. І саме смішне, знаєте, в чому полягає? Що я з усіма аргументами абсолютно з ними погоджуюсь. Абсолютно. Кажу, так я на вашому боці, хлопці. Тому що вони кажуть, а що ваші попи роблять? А ось тут, як вони з грошима? А от Паша Мерседес. Вони багато чого розповідали. Це був ще 15-й рік на цьому, на ППД Підружковий. І я їм відповідав, а потім кажу, хлопці, так я ж на вашому боці. Я абсолютно так само засуджую це і не сприймаю. Тільки єдине, що ви пішли легким шляхом, а я пішов складним шляхом. Я залишаюся в лоні церкви і намагаюся власним прикладом боротися з цим. Не бути таким. І показувати приклад. А ви втекли і, значить, придумали собі новий варіант. Ну, кажуть оці екзорцисти, що сповідь – це є якби такий основний екзорцизм. Бо це визволення від впливу Злого Духа. Бо своїм способом кожен, кого важко грішить, достається під вплив, або яким способом підкоряється Злому Духу, або входить до сферу його впливу, можемо так то сказати. До його тенет, до його ногті просто. Ну, ось і так. Особисто ця людина, котра грішить проти першої Божої заповіді. Це однозначно. Я взагалі не говорю ні про які дати, бо їх ніхто не знає. Ні Трампи, ні інші, ніхто. Бог дав людині свободу вибору. І дата залежить від свободи вибору людини. Коли люди доброї волі об'єднаються і нададуть нам допомогу, і інформаційну, і військову, і будь-яку іншу, ми самі, не спочатку ми всі об'єднаємося ще раз, ще тісніше. Бо за нас ніхто нічого не зробить, нам може допомогти. Ми кажуть, поможіть нам. А щоб допомогти, треба, щоб ми щось робили. І чим більше ми будемо робити, тим більше ймовірніше нам допоможуть. І тому фактично сьогодні ці розмови на рівнях президентів насправді нічого не вирішують. Вирішує поле бою.
На жаль. Бо там зараз, на жаль, такі люди говорять, які безвідповідальні, які своїх слів не дотримуються, в яких міняється думка на протязі дня кілька разів. І не тільки з одного боку, а взагалі з усіх боків, розумієте?